З географічні особливості України й досі не має власного космодрому, адже після запуску відпрацьованим ступеням ракета-носія падати довелося б у населеній місцевості. При цьому за 60 років у космосі побувало декілька десятків чоловік українського походження. Крайній на даний момент політ Леоніда Каденюка був пов'язаний з американською космічною програмою. Космонавта стали ми готувати тоді, як нам на зустріч пішли американці, і внаслідок домовленості Леоніда Даниловича Кучми і Біла Клінтона було вирішено провести ось такий проект. Українці неодноразово літали у космос у складі радянських екіпажів. Після приземлення, отримавши почесне звання льотчика-космонавта СРСР, а то й Героя Радянського Союзу, зазвичай до України поверталися нечасто. У нас повернувся тільки один космонавт, Жолобов Віталій Михайлович. Ось він зараз і проживає в Україні. А був надзвичайно частим гостем у нас Павло Романович Попович. Це людина, яка перший українець, який був в космосі, полетів. І він навіть очолював в Москві товариство українсько-російської дружби. Свого українського походження Попович ніколи не цурався. Під час урочистої доповіді Хрущову про завершення свого польоту назвав себе першим радянським космонавтом з України. Під час же самого польоту, саме з його уст у космосі, вперше пролунала пісня. І це була українська пісня «Дивлюся на небо». Та й думку гадаю, чому я не сон. Обійшлося без звинувачень в українському буржуазному націоналізмі. На моє переконання, Павло Попович заспівав цю пісню санкціоновано, оскільки кожен крок, кожне слово космонавта у космосі, воно було чітко регламентовано. Можливо, і дозвіл на пісню українську в космосі дав сам уже Корольов. Житомирянин Сергій Корольов – людина, що точно не потребує жодної реклами. Піонер радянського ракетобудування та керівник космічної програми, що у власноручно заповнених анкетах підписувався росіянином за свого перебування у ролі в'язня сталінських таборів та українцем на волі під час вступу до КПІ. Корольов сам вже родився на території України. Його батьки були, власне, мати точно українкою, він жив на території України і велику частину свого життя він, власне, присвятив Україні і, зокрема, Житомиру. Сьогодні Україні у справі освоєння космосу складно конкурувати з більш потужними світовими економіками та навіть з приватними компаніями. Втім, усі успіхи означених країн та організацій ґрунтуються на здобутках минулого, а значить і без українського рахунку вони не обійшлися.